Вітаю всіх, ви на каналі Фіалочка-В'язалочка. Я обіцяла вам розповісти наступного разу щось цікаве та корисне. Не знаю, наскільки це буде вам цікаво, тому що ніхто не хоче працювати, але це корисно. Так, як ви знаєте, я інколи вирощую один сорт в декількох екземплярах з різними умовами. Тобто в мене є стелаж, в мене є велике підвіконня, і це природнє освітлення, штучне освітлення, природні катаклізми, це зміни температури, хмарно-сонячне і тому подібне, і сталі умови, які я можу забезпечити з допомогою свого стелажа. Плюс до цього є такі невеличкі експерименти, як ємності з трейлерами, утримання трейлерів. Цей екземпляр, ви огляд на нього могли бачити ось тут, чи тут, тут, ну, зверху десь, ось. І це Робс Вілавонка, мініатюрний трейлер, ніжно-рожеві квіточки, це він вже відцвітає. Так, вже йому пора пересадку робити. І тоді я згадала, що в мене їх декілька, одна на підвіконні. І якраз та, що на підвіконні, вона як зараз вже готова до показу, показу вам, і висновків. Цей зацвів набагато раніше. Він почав розкривати перші квіточки, коли на його сестричці ще не виднілися бутони навіть. Завдяки своїй зелені він дожив до сьогоднішнього дня. Це плюс сорта, це великий плюс, тому що всі люблять, коли квіточки квітують довго. Ось. І так, вони були відсаджені від одного листочка. Я її покажу, ви не думайте. В один день, це було 04.06. Ось. Так, 04.06, Робс Вілавонг. Пара де? Ну, пара до тої. Ось. Вона ось з тих пір, сьогодні 01.10, так, вона не була пересаджена, така вона маленька, на фітилі весь цей час. Коренева тут була трішки, але вона почала відпадати, тобто підгнивати. Чому я ще не в курсі? Можливо, через ту плісняву. Ось, а її сестричка набагато довше закладала бутони. Я її з тих пір пересаджувала ще один раз, з п'ятірки в шістку, це вже два рази виходить, і з шістки це кашпо 13 см. І ось яка вона. Рідні сестрички, один субстрат, дві різні умови. Увага! Те, що вони росли в різних природних умовах, стелаж, підвіконня, не означає, що на підвіконні ось ви так виростете в горщику 5 см. Логічно, так? Просто через те, що було освітлення природнє, вона довше закладала бутони. Плюс, через те, що в неї горщик більший, в неї було більше часу для нарощування зеленої маси. Ви бачите, які насичені листочки? Вони величезні. Порівняно з цією. Дивіться. Різниця є, так? А про колір самих квіточок, ну, ця вже відцвітає, я давно її треба пересадити, тому що, так, вона вже починає страждати. А ось ця, ось така вона. Ось тут більше сонця було, очевидно, так? Результат нерівномірного освітлення, а тут ні, тут менше. Тому, роблячи висновки з цього сорту і з інших, які я ростила, якщо ви хочете отримати з першого цвітіння ось таку шапку, не лінуйтесь пересадити. Один, два рази. Не завжди при пересадці від листочка ви ту малесеньку фіговинку з трьома листочками можете посадити ось в таке кашпо. Тому що це переливи, це гнилі, це пліснява улюблена, може ще підключитися борошниста роса, і одним словом, це погано. Відразу садити навіть трейлер ось в таку бадю не можна. Тому тримайте свою лінь в кулаці і робимо пересадки. Пересадки наше все. Тому моя вам мудрість, робіть пересадки. Поступове збільшення об'єму горщика,
дивлячись на те, якими темпами розвивається кущ. І якщо у вас вікно, дивлячись та погодні умови за вікном. Зараз осінь, і зараз, і зимою пересадки будуть йти дуже-дуже довгий період між пересадками, тому що сонця немає, вони майже рости не будуть, вони перестають майже рости. І з поливом також обережно. У мене фітиль, і те, як я їх тримаю на підвіконні, буде наступне відео. Огляди сортів не рахуються. На цьому все. Дякую за увагу. І нехай ваші квіточки вас тішать. Бувайте!